коли відремонтують спорткомплекс «Надія» і де зараз тренуватись спортсменам, дивіться у цьому випуску. Проти колишнього церковного настоятеля розпочали кримінальне провадження за самоуправство. На годиннику 13:30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Сто спеціалізованих лікарняних ліжок прямують до Миколаєва з Нідерландів. Вчора дві вантажівки перетнули польсько-український кордон. Запланований строк прибуття на митницю до Костянтинівки – 2 листопада. Гроші на транспортування ліжок надали спонсори, але поки що коштів вистачає не на всі ліжка. Ми зараз чекаємо рішення декількох людей, які претендують на почесне звання спонсору. Після прийняття ними рішення ми побачимо як кінцеве фінансування, так і розподіл. Одеса хотіла забрати одну вантажівку. Вона її може забрати протягом 3 годин. Якщо я їх наберу. Там чомусь такі речі організовують швидше. Я, як миколаївець, хоч і навчався в Одесі, сказав одеситам тверде ні. Ось так. Тому всі 100 ліжок будуть в Миколаєві. Я в цьому впевнений. Ремонтні роботи у спорткомплексі «Надія» планують закінчити до кінця 2019 року. Про це повідомив начальник управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Роман Бохін. Як це вплине на тренування та ігри баскетбольних команд, які займаються у залі, дізнавалась наша знімальна група. Баскетбольна команда «Нікабаскет» не зможе ні тренуватися, ні грати в цьому залі. Баскетбольна команда «Нікабаскет» не зможе ні тренуватися, ні грати в цьому залі. Для мене це найбільша проблема. У місті немає більше сертифікованих залів, в яких можна грати. І, на жаль, дуже мало залів, в яких можна тренуватися. Вони переповнені. Тому наша команда потрапляє в дуже складне становище. Поки ми не бачимо виходу з нього. З понеділка 5 листопада усі тренування та ігри у спорткомплексі офіційно припиняться. У залі підійматимуть паркет та встановлюватимуть будівельні ліси для ремонту покрівлі. Є дві причини. Перша причина – це для визначення об'єктивної повної картини затоплення, для того, щоб ми могли визначити, ну і не ми, а експерти могли визначити шкоду, яка завдана цьому покриттю, визначити детально місця затікання. Наступне питання – це сам факт встановлення факту належного там майна. Значить, у нас, ну, в будь-якому випадку, для того, щоб встановлювати там конструкції, які дозволять будівельникам доступ до будівлі, або вишки там відповідні спеціальні, необхідно, ну, вони не можуть бути влаштовані безпосередньо на паркет. У баскетбольному залі тренуються 4 команди міста. «Нікобаскет» – одна з них. Гравці відпрацьовують китки. 31-річний Роман Гуменюк грає в команді 2 роки. У нас на вищу лігу приходило дуже багато людей, у нас з'явилися свої фани, вболівальники. Якщо ми прийдемо в зал, в якому вміщається 100 людей, то всі наші фани просто не помістяться в той зал. Тому, звичайно, ми страждаємо. Я вже не кажу про те, що у нас не буде свого залу. Да? Тобто зал, в якому у нас тут є тренажерка. Є офіс, є роздягальні, в які ми постійно переодягаємося. Коли ми перейдемо в інший зал, це, ну, понеділок в одному залі, вівторок в іншому залі, в середу, в третьому. Це тренування одне з останніх у цьому залі. 3 та 4 листопада у спорткомплексі відбудеться гра «Нікобаскет Кремінь». Тренування будуть ще до 4 числа, але з 5 всі тренування закінчаться і ми підемо десь, можливо, НУК, можливо, інші якісь заклади. Зараз вирішуємо це питання. Тренуються у залі спортсмени муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв». Попереду в них 12 ігор. Готуватися до них ніде. Завжди легше виступати, грати в цьому залі, в якому тренуєшся. Тому зараз ми будемо, ще раз кажу, будемо тренуватися в інших залах, в залах інститутів, яких шкіл, можливо, не знаю, поки що сказати. А грати фактично на майданчику суперника, на виїзному майданчику. В першу чергу ми думаємо про наших вболівальників, які не будуть мати можливості їздити на наші, нібито фактично, домашні матчі, але на іншому майданчику. Начальник управління капітального будівництва Роман Бохін розповів, ремонт покрівлі триватиме до 1 квітня. До кінця 2019 року заплановані роботи з модернізації будівлі спорткомплексу, ремонт внутрішніх приміщень.
На даний час ті роботи по укладному договору з підрядною організацією – це є утеплення, влаштування фасаду будівлі, заміна вікон дверних пройомів, заміна системи опалення, влаштування санвузлів для маломобільних груп населення і покрівля з підсиленням конструкції, її утеплення і влаштування покрівлі. Світлана Кльосова, Олександр Пан, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Поліцейські відповіли на наш інформаційний запит стосовно стану церкви Олександра Невського. Заяви щодо археологічних розкопок правоохоронці не отримували, але розпочали інше – кримінальне провадження проти колишнього настоятеля храму Тараса Глубіша за самоуправство. Ірина Томанюк, 16 років, є парафіянкою церкви Олександра Невського. Власноруч допомагала відновлювати храм. Жінка каже, колишній настоятель Тарас Глубіш в останні роки змінив підхід до богослужіння. Тоді, коли він почав їздити на Афон, на Афоні він, значить, підпав під вплив Афонського монастиря, і вони його таке, я так поняла, закодували на свою сторону, прихильнули, і він, не знаю, як в них там відбувалось, але він почав оці всі ідеї виносити на, виходить, на наш прихід. І поступово-поступово, значить, він не так, щоб це гласно зробив, він по одному настраював людей, особисто мене він теж відізвав, був одного разу і сказав, що він мою дитину хрестив неправильно, і переконував мене, щоб перехрестити його. Парафіяни звернулися до управління культури та написали заяву у поліцію. Більша частина громади прийшла до нас як до органу, який здійснює реєстрацію статуту, да, з тим, щоб ми внесли зміни до нього і прийняли, зареєстрували нову редакцію цього статуту. Як наслідок, громада залишилася у складі Миколаївської єпархії Української православної церкви Київський патріархат, і наразі там, наскільки нам відомо, регулярно здійснює богослужіння. Призначили нового священника, який приїхав на місце, хотів проводити далі служби, але протоієрей забрав речі, які там знаходились, і виникло спірне питання щодо того, хто має проводити там служби і яка паства буде туди приходити. Наразі проводиться досудове розслідування, розпочато кримінальне провадження за статтею 365, це самоправство, і наразі опитуються свідки і встановлюються всі обставини подій. Зараз Тараса Глубіша відлучили від української єпархії. Частина парафіян пішла слідом за ним. Серед них Ганна Терновська. Жінка каже, їх просто вигнали. Мені так образливо. Проходило сюди стільки років. Зараз доводиться блукати знову. Як розпочинала я, так би мовити, з нуля. І знову прийшла розпочинати з нуля. Так і кажу отцю Тарасу. З нуля почали і піднялись. Сподіваємось, що і цього разу ми підіймемося. Все-таки на все воля Божа, щоб ми так вибрались, щоб правда знайшлась. Колишній настоятель Тарас Глубіш каже, не приховував зміну церкви і вже давно намагається зареєструвати свою релігійну громаду. Наша громада продовжує далі функціонувати. Наша громада не збирається ніде розпадатися. І ті чутки, я хочу розвіяти, які були там нашими опонентами, якби спрямовані на те, що я виїжджаю з Миколаєва, що я вже залишив громаду і так далі, це є все неправда. Я після тих всіх захоплень, я просто на недільку від'їхав трошки відпочити, тому що півтора роки, не рік, верніше, в такому дуже напруженні було. Далі ми будемо в Миколаєві перебувати, наші подальші дії, ми будемо далі подавати документи на реєстрацію, будемо добиватися вже через суд, для того, щоб нашу громаду все ж таки зареєстрували, бо ми маємо на це законне право по нашому закону України. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Статтею 356 Кримінального кодексу України за самоуправство передбачається покарання у вигляді штрафу розміром 850 гривень або арештом терміном на 3 місяці, або виправними роботами строком до 2 років. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. Залишайтеся з нами.